завжди ретельно обираємо їжу, яку ми будемо вживати. Ми хочемо, щоб наша перепічка була найсмачнішою, щоб сосиска в нашій перепічці була найбільш соковитою, а строк придатності був адекватним. Але чомусь ми не настільки прискіпливі, коли мова йде про політиків, яких ми обираємо. На щастя, все це можна змінити, якщо бути грамотним. Вже у жовтні на онлайн-платформі Prometheus стартує безкоштовний курс «Як обирати, аби не шкодувати від громадського руху чесно». Саме там можна буде навчитись політичній грамотності і тому, як обирати нормальних людей в нашу владу. Тож, вчіться, обирайте мудро.